Привіт, мене звати Вадим, приїхав до Пултузка в 2008 році на аспірантуру. Завдяки професійній роботі викладачів, можливості спілкуватися не тільки на парах, але і поза ними, так само завдяки одній з найкращих бібліотек, яку ми можемо бачити тут, вдалося доволі швидко написати дисертацію, не тільки її захистити, але й теж потім отримати пропозицію від пана ректора залишитись в академії викладати, чим зараз і займаюся, власне. Тому радив би всім, хто хоче навчатися за кордоном, вибрати наш заклад, академію в Пултузку, не тільки для навчання на бакалаврі чи на магістеріум, але теж і для тих порадив би, хто хоче написати якісну наукову роботу. Тому приїжджайте, до зустрічі з